Розвиток та перспективи щодо діяльності у сфері транскордонного співробітництва і підвищення фінансової спроможності в умовах воєнного стану. Такою стала тема зустрічі форуму. Польща відкрила для себе Закарпаття. Якщо говорити про масштабніший проект, це совине гніздо в Ужгороді. Це от зараз в даній програмі медичний проект, який передбачає будівництво центру легеневих хвороб у Нижній Апші. Стільки є цікавих ідей, що в будь-якій сфері є можливість їх реалізовувати. В травні ми плануємо розпочати новий конкурсний набір. Ми пропонуємо для людей, які мають ідеї для громад, для органів місцевого самоврядування, для громадських організацій, реалізувати себе у двох пріоритетах – це довкілля і здоров'я. Інтеграція у Європейський Союз – основний вектор, яким рухається Закарпаття сьогодні. Весь Європейський Союз працює по програмам і по проектам, тому що кожна громада повинна доказати у вигляді проекту, для чого потрібні йти ці інші кошти на розвиток інфраструктури, досконалення в галузі освіти, медицини, соціального захисту. Чому тут почали? Чому саме Польща тут? Перше, тут найменше в Тячівському, колишньому Рахівському, Тячівському Рахівському районі, найменше є партнерів саме у Польщі. Але реалізовується великий проект Нижній Апші, це будівництво туберкульозного диспансера на 100 чоловік. І цікаво те, що польська програма є найбільшою фінансовою, це біля 180 мільйонів загалом. І дуже важливо закарпатцям сьогодні приймати участь в цій програмі, тому що поляки дуже активні, ми повинні в них вчитися, і вони пишуть дуже класні програми. Пошуки нових партнерів серед європейських країн, залучення інвестицій та кращі практики реалізації транскордонних проєктів у громадах. Фактично всі ідеї, які пов'язані з охороною навколишнього середовища, з попередженнями стихійних лих, про водопостачання і водовідведення, про зменшення всіх видів забруднення, про біорізноманітність, про здоров'я в широкому розумінні, це і превентивне здоров'я. У заході взяли участь 10 громад Тячівського району, 4 громади Рахівського, 5 комунальних закладів та представники Закарпатської обласної ради. Обговорили шляхи розвитку регіонів та грамотне використання ресурсів, що є на їх території. Транскордонне співробітництво. Наступна його задача – це допомогти людям з різних областей, різних держав вирішувати спільні проблеми. Тому загалом транскордонне співробітництво має однакову структуру. Воно займається проблемами довкілля, проблемами медицини, проблемами комунікації, якимись важливими проблемами екології і так далі. Для Рахівського району транскордонне співробітництво важливо з декількох питань. Сьогодні область працює у декількох напрямках, зокрема, програми прикордонного співробітництва «Інтеррек Некст» на період 2021-2027 років «Польща-Україна», «Угорщина-Словаччина», «Румунія-Україна» та «Румунія-Україна». У кожній програмі є свої пріоритети. Сьогодні медицину і екологію подають на польську програму. Це два великі компоненти, потім далі будуть інші компоненти. Також відкривається програма «Румунія-Україна», «ЮСКРУА». Це Румунія, Угорщина, Словаччина, Україна. Всі по кордону, керівники місцевого самоврядування і представники центральної влади, що Сатумари, Баюмари, Боршута, Буземпер, Вармедія, Собол-Сатмар, Берег, Вармедія, Кошицький, Пряшицький край, Жешов, Люблін і Білосток. Ми всім з ними тримаємо партнерські зв'язки, як Закарпаття, і ми готові ті важливі, незважливі проекти, на яких місцевих громад не вистачає кошти, глобіювати і допомагати громадам їх вигравати. Налагоджувати контакти, переймати досвід від закордонних партнерів та залучення європейських коштів – завдання, які стоять перед громадами краю. Тячівська територіальна громада давно приймає участь у міжнародних грантах різного роду. Це і культурні, і спортивні, і інші інфраструктурні проекти. Ми очікуємо, будемо приймати участь і очікуємо для нас позитивних результатів. Будемо рухатися у 5-6 напрямках. Для цього є всі передумови. У нас є проєкти, у нас є домовленості з нашими партнерами. Наша громада Ясінянська ніколи не брала участь у транскордонному співробітництві. На жаль, ми не мали до створення громад партнерів міжнародних.
Однак зараз ми здійснюємо пошук цих партнерів, налагодження зв'язків з міжнародними громадами. Зокрема, ми відновили зв'язок з Чеською Республікою, зокрема, з краєм Височина. Також підписали договір про міжнародне співробітництво з Брно-Іванові, це міська частина Брно. Також налагоджуємо співпрацю з Південно-Моравським краєм. Так, і сьогодні ми теж у пошуку партнерів з Польщі, Румунії, Угорщини та Словаччини. Досвід співпраці між країнами украй чималий. Реалізовувати проєкти у галузі медицини, освіти, культури та інфраструктури. Як результат – якісні дорожні полотна, лікувальні заклади з сучасним устаткуванням та європейським рівнем надання послуг, а також реконструкція культурних та туристичних родзинок Закарпаття. Продовжуватимуть у тому ж руслі працювати на користь області.